Телеканал КРТ представляє. Які ви знаєте успішні випадки застосування сил НАТО? І які можна навести приклади успішної співпраці України і НАТО у вирішенні військових і невійськових питань? Ну, слухайте, щоб відповідати там про успішні, неуспішні, мабуть, треба брати список і по ньому йти, і Ліберію згадувати, і згадувати цілий ряд інших конфліктів. Я візьму найконтроверсійніший, той, який вважається і сторони Росії без перерви прикладається як найгірший. Дуже неоднозначний випадок. Я беру контроверсійну, найгіршу тему. Я беру Югославію. Давайте не забуватися, коли ми говоримо про операцію НАТО в Югославії, яка передбачила дійсно атаки на об'єкти, в тому числі постраждали, на жаль, кілька мирних об'єктів. Це жахливо, я абсолютно з цим згоден. Але під час цієї, перед цією операцією, ті, хто про це говорить, вони чомусь не хочуть згадати, що під що це перед цим відбулося, і як міжнародні інституції, в тому числі Радбез ООН, відмовилися реагувати на геноцид в Косово, на ті події, які відбувалися, на масове винищення населення, на втечу 2 мільйонів майже людей, яких знищили, на те, що відбулося в той період перед тим в Боснії, на те, що ти збиралися повторити. Це було, мабуть, не зовсім правильно, адекватно. Дякую. Реакція, але це була реакція, яка дала результат. Дякую, не затягуйте. Будь ласка, ваша відповідь. Ну, Руслан, здесь нужно определиться с критерием. То есть, с моей точки зрения, допустим, нет ни одной успешной операции. Но если говорить о мире, о установлении мира, о каком-то там благосостоянии, нет ни одной успешной операции. А мы же не знаем, какие критерии выставляло командование НАТО. У них там KPI какие были поставлены. Так, убили 1 миллион человек – успешно. Убили 2 миллиона человек – супер успешно. Ну вот какие они критерии ставили? То есть если брать разрушение стран, то да, везде, где приходила НАТО, они успешно все разрушали. Взять ту же Югославию, в которой началось все гораздо раньше, чем туда вот непосредственно НАТО вступило. Сначала один из главных союзников появился, который дернул одну из самых успешных социалистических стран. Но не подходила, ибо она ему нужна была как противовес Советскому Союзу, когда сбили Советский Союз и Югославию разбомбили. Они там появились в Иране, искали химическое оружие, потом признали, что химического оружия нету. Иранскому народу от этого не легче. Миллион, больше миллиона человек погиб. Афганцы, сколько они там сидят в Афганистане? 20 лет уже сидят, с 2001 года, 19 лет сидят в Афганистане. Ливия вот сейчас. Был Каддафи, был народ доволен своим президентом. Да, он там долго правил, но это не проблема. Ставши членом НАТО, чи буде Україна зобов'язана брати участь в усіх військових операціях НАТО? Чи не стануть наші хлопці гарматним м'ясом у розрахунках уже не українських, а натівських генералів? Ви перший. Відповідаю. Перше, немає армії НАТО, немає Збройних сил НАТО. Є армії держав, країн-членів НАТО. Держави, країни-члени НАТО вирішують ці питання самостійно. Є велика кількість операцій, в яких країни, ті чи інші країни члени НАТО не беруть участі, або беруть участь не у вигляді збройних сил, медична допомога, певні фінансові питання, забезпечення і тому подібне. Тому ні, цього немає. У мене інший момент, просто я про нього не згадав попередні речі. Я думаю, що на ваше питання я відповів повністю. Ні, це не передбачено. У мене питання, чому Росія аж зі шкіри вилазить, так пробує всіх затягнути до себе, не пустити кудись інде, аж рветься, аж всіх пропагандистів, яких можна тільки підняти, кидає на це, а ніхто особливо не хоче йти до Росії, об'єднання з нею. Чому НАТО перекриває дорогу, вимагає, дайте стандарти, покажіть, що ви цивілізовані, що у вас внутрішні правила і принципи дотримуються, тільки тоді приймемо, і всі хочуть йти до НАТО. Чому велика і могуща страна, тільки ті, хто не вилізує з-під п'яти Росії, зараз досі не в НАТО? Дякую, але мушу сказати, що я патріот України, але зараз настільки часто говорять, що Путін нападе і всьому бачають Путін руку напав чи ногу Москви, що я бачу, що частина півдня і сходу України вже дійсно, вже частина населення вже очікує Путіна. А зараз ваша черга відповідати. Руслан, ну, мое мнение, Украина вообще в НАТО не войдет, но даже не войдя в НАТО, ведь ничего не поменяется. Потому что тут говорили о государственном суверенитете, о покушении на государственный суверенитет. А ничего, что вот шеф нашего товарища, он же часто как бы защищает Петра Алексеевича, он явственно показал, что государственный суверенитет давно уже находится за океаном, на сохранении, и вот там им пользуются. Разговор, я имею в виду пленки с Байденом, который обнародовал Андрей Деркач. То есть нету государства, они просто государственный суверенитет отдали.
Соответственно, наши солдаты, в том числе обманутые, которые там поют песни «Щены в Мерло» и вот эту вот новую песню. Це гімн, будь ласка, це є гарант. Оце вже, чекайте, я перепрошую, но це вже злочин. Зневага над державними символами, це вже злочин. Ви мені оставите время. Це символ України, не можна гімн ображати. Так вот, когда они поют эти песни, там еще какую-то они песню поют, то их обманывают и их посылают на войну, не на свою войну, не за свои интересы, не за свой народ, против своего народа. Их там тоже убивают. Матери льют слезы по детям, которых убивают в угоду неукраинским интересам. Руслан, вы перебили, вы 15 минут мне рассказывали про им. Поэтому 15 секунд. Поэтому матери посылают, матери плачут по тем сыновьям, которые погибли из-за НАТО, в том числе сыновьям ВСУ и в Нацгвардии. Дякую. Все.